Французи ненавидять цей серіал. Сільві Грату мала бути значно молодшою, а Габріель розмовляє з птахами. Про це та багато іншого у сьогоднішньому випуску на Глобалі Вуд. Почнемо з того, що серіал придумав сам Даррен Стар. Так, вам не причулось. Саме той геніальний Даррен Стар, що придумав Беверлі Хіллз, район Мелроуз і Секс і місто. На головну роль він обрав Лілі Колінс. І не лише за красу, а за неймовірну витримку та професіоналізм. Головна героїня повинна була тягнути на собі весь серіал, бути практично в кожному кадрі. Її робочий день тривав 12-14 годин. Не кожна актриса посилить це. А зовсім згодом Лілі запропонували ще й роль виконавчої продюсерки, що дозволило їй вносити корективи в сценарій, підшукувати локації і обирати образи. Вони вважають мене впливовою? Може, змушу залишитися в Савуар? Французьких акторів обирали категорично із Франції, щоб зберегти автентичність та особливий французький шарм серіалу. Займалась цим французька кастинг-директорка Жюльєт Меніже. І саме вона запропонувала на роль Сільві Філіпін Леруа, незважаючи на те, що актрисі уже було далеко за 50, а героїні повинно було бути до 40. Філіпін, знаючи про неспівпадіння у віці, все ж прийняла виклик і прочитала сценарій. Вона одразу зрозуміла типаж персонажки Сільві, адже її матір працювала в сфері моди, і за молодості Філіпін часто зустрічала жінок, подібних до Сільві. Вона прийшла на проби. Як вона сама казала, я пройшла перший кастинг, але 1,5 місяця не отримувала жодної відповіді. Коли мені врешті зателефонували, я ледь не впала зі стільця. Я й не думала, що це вдасться. Студія переписала персонажку під неї і цим додала родзинки серіалу. Другою перемогою Жюльєт Меніже став Лукас Браво, якого вона запропонувала на роль Габріеля. Проте ця перемога далась не так легко. Лукаса Браво переглядали раз за разом. Він проходив купу проб, але в кінці його так і не затвердили через брак досвіду. На той час він і справді був маловідомим навіть у Франції, підробляв сушефом і знімався в короткометражках, де грав ролі другого плану. Після відмови Лукас впав у відчай, вимкнув телефон і відправився в гори. Заріс бородою, колов дрова і розмовляв з птахами. А тим часом у Парижі ніяк не могли знайти пару Емілі. Даррен Стар знову і знову переглядав проби з Лукасом і захотів ще раз його прослухати, але уже у тандемі з Лілі Колінс. Та Лукас був не на зв'язку. Допоміг йому випадковий турист, якому потрібно було зателефонувати доньці. Мобільний зв'язок був лише на високій скелі. Турист позичив телефон у Лукаса, пішов шукати зв'язок і довго не повертався. А коли все ж таки повернувся, щоб віддати телефон, сказав Лукасу, що йому слід перевірити пропущені дзвінки і папку з повідомленнями, бо поки той розмовляв з донькою, його телефон невпинно вібрував. Тоді Лукас і виявив 40 повідомлень і 30 пропущених дзвінків від Жюльєт Меніже, яка питала «Де ти?». Забувши про всі образи, Лукас стрибнув у перший же літак, і так ми отримали Габріеля, бо хімія з Лілі Колінс вирішила усе. А тепер до головної інтриги відео. Чому ж французам не полюбився даний серіал? Насамперед через застарілі стереотипи. До прикладу, те, що всі французи курять. Візьми цигарку. Я не палю. Ну, звісно, ні. Нікотин вбиває. Паління – це насолода, а без насолоди хто ми? Ні, дякую. Добре. Чи насправді це так? Ні. Це вже давно є міфом. Сучасна Франція веде запеклу війну з курінням, а образ парижанина, який не випускає цигарку з рота, залишився здебільшого на екранах старого кіно. Другий стереотип, який дратує французів не менше першого – постійні зради. Наче це норма для Франції. Сільві – коханка Антуана. Думаєш, дружина Антуана знає про роман Сільві? Звісно. Впевнена, вона не проти. Впевнена, у неї теж коханець.
Французи романтики, але також і реалісти. Але тут будемо чесні. Французи таки полюбляють адюльтер, щоправда, на рівні із італійцями та іспанцями. Це все згідно статистики. 50% чоловіків зізнались, що хоча б раз у житті та й вскочили у гречку, а жінки трішки відстають, але і їх тут понад 30%. Тож, стосовно цього стереотипу, мабуть, французам правда очі того, ви зрозуміли. Пішли далі. Стереотип номер 3 – запізнення на роботу. Пригадуєте перший робочий день Емілі? Вона прийшла на 8:30, а її колеги на 2 години пізніше. Я стою тут з 8:30. Pourquoi? Ми відкриваємося о 10:30. То чи дійсно геть усі французи запізнюються і не люблять працювати? Чи це знову американське перебільшення? Ви живете, щоб працювати. А ми працюємо, щоб жити. Тут уже більше міфів, ніж правди. Французи дійсно рідко працюють з 8 ранку. Зазвичай їх робочий день починається о 9, і якщо хтось спізниться на півгодини, то нікого не виженуть і догани писати не будуть. А все тому, що згідно тої ж таки статистики, у французів продуктивність праці одна з найвищих у світі. Вони випереджають за цим показником навіть японців та британців. Тобто французи працюють менше, але концентрованіше і результат набагато ефективніший. Тож звинувачення французів у лінощах – це не більше, ніж упереджений погляд з боку американських сценаристів. Стереотип 4. Французи ненавидять американців. Це вже зовсім брехня чистої води. Французи насправді люблять американців і свого часу навіть допомогли їм перемогти у війні з Англією, а потім ще й подарували США статую свободи, звісно ж, назло своїм запеклим ворогам англійцям. Тож геополітично вони давні союзники. Американці просто розмовляють тією самою ненависною для французів мовою. Ви приїхали в Париж і не говорите французькою. Оце зарозуміло. І на кінець, що найбільше дратує французів, це те, що у фільмі їх зображають як таких, що живуть у постійному гламурі. А Емілі одягається в найкращі бренди, що не може відповідати середній зарплаті маркетологині. Але творець серіалу Даррен Стар навіть не збирається це якось логічно пояснювати. Він відверто каже, це просто його особисте казкове бачення Парижа. Ба більше, костюми для Емілі спеціально підбирали максимально гламурними, яскравими, а подекуди з відсилками до Одрі Хепберн і Сари Джесіки Паркер з «Секс і місто». І все це робилось з єдиною метою, щоб глядачі хапались за голову, сперечались і залишали тисячі коментарів в Інстаграмі та Тіктоці. І на сам останок цікавий факт. Навіть 2. Інстаграм Емілі в Парижі дійсно існує, і чим більше французи ненавидять цей серіал, тим більше переглядів він отримує у світі. Підписуйтесь на канал, попереду буде ще цікавіше.